Каріна і Маріна Савчуки приїхали із Лановець. Дівчата на майстер-класі виготовляють новорічні прикраси. Я роблю сніжинку. Я роблю для мами, щоб принести її сніжинку і повісити на ялинку. А це виставка робіт учасників фестивалю. Тут близько сотні виробів. Мар'яна Мельничук із Теребовлянської спеціалізованої школи-інтернату розповідає, що виготовила. Я найбільше працювати руками люблю. Я для цієї події старалася виготовити кицю. Ну, я її скоріше почала робити, але закінчити хотілося швидше. Це картон. Намальована на картоні і вирізана вона. І кава на клей. 12 учасників ансамблю Тернопільського обласного реабілітаційного центру виступають першими. Вони співають пісню «Бо щастя – це». Перед виступом ми поспілкувались із учасниками ансамблю. Олександр Шипель із Конотопа Сумської області. Я перший раз співаю і дуже хвилююся. Я захоплююсь, я люблю складати всякі історії. Дмитро Гордій з Тернополя розповідає, для кого співатиме. Я буду співати. Ну, для всіх, хто зараз може сумний, чи кому щось не вдається, для мами, для бабці. Щастя – це коли все легко, коли хочеться полетіти і просто ні про що не думати. На фестивалі творчості «Повір у себе» працює 6 волонтерів. Це студенти, розповідає Михайло Левчук. Всі ми з педагогічного університету, спеціальність психологія і соціальна робота. Я мав зустріти гостей і розказати деяка локація, можливо, якісь необхідні місця, такі, наприклад, як туалет, гардероб, і провести відповідно до локацій. Цей захід у Тернополі проводять 25-й рік, повідомила начальниця відділу обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Шимчук. Почали проводити фестиваль «Повір у себе» для дітей особливих, для дітей з особливими талантами з 1994 року. Спочатку відбуваються районні відбіркові тури, потім обласний вже підсумковий тур фестивалю «Повір у себе». За ці роки, напевно, понад 20 тисяч дітей вже брали участь у фестивалі. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.